знати. На рахунок, я тебе вже знаю. Ви не воювали, я вас попрошу. Українські добровольці під ударом ФСБ та пристрасті за землею. Чому наших героїв арештовують за кордоном на вимогу Росії? Та чого чекати від скасування мораторію на продаж земель? Ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу говорить Великий Львів. Перемоги української нації, української держави. Головний розмовний майданчик Західної України. Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. А ви знаєте, скільки там взагалі? Зброї. Четвер, 14 листопада, 19:15, в ефірі телеканалу НТА, а також у соцмережах проєкту «Львів мовчати не буде».